Сьогоднішній день назавжди увійде в історію підприємства. Трудовим колективом збагачувальної фабрики «Свято-Варваринська» перероблено 20-мільйонну тонну рядового вугілля. Привітати колектив та керівництво з трудовим рекордом приїхало чимало гостей, серед яких і керівництво приватного акціонерного товариства «Донецьксталь» металургійний завод, філією якого є фабрика. Я хочу вам также передать поздравления от председателя наблюдательного совета компании «Донецьксталь» Филатова Юрия Васильевича, генерального директора Рыженкова Александра Николаевича, и передать вам самые теплые слова приветствия. Мы понимаем, каким упорным трудом достигнуты эти результаты. Вы сегодня заложили фундамент своего будущего. Виробничі успіхи збагачувальної фабрики «Свято-Варваринська» досягаються завдяки тісному зв'язку з шахтоуправлінням «Покровське». Саме від злагодженої роботи купальні залежить стабільність роботи підприємства сьогодні та впевненість працівників у своєму майбутньому. Привітав колектив з успіхом і генеральний директор шахтоуправління Леонід Байсаров. За годы плодотворного сотрудничества горняки шахтоуправления «Покровское» обрели в вашем лице надежного и профессионального партнера. Желаю фабрике не сбавлять с годами темпов развития, наращивать производственные мощности, а всему трудовому коллективу крепкого здоровья, счастья, благополучия, удачи в всех начинаниях. 3 роки та 7 місяців – саме стільки працює підприємство. І за цей короткий проміжок часу встановлено чимало рекордів. Слід зазначити, що збагачувальна фабрика «Свято-Варваринська» – одне з найбільших та найуспішніших підприємств у Європі. І сьогоднішні досягнення – це тільки початок славного трудового шляху, зазначив Сергій Василенко. Сьогоднішній трудовий рекорд – переробка 20 мільйонів тонн – це настояща трудова перемога колективу обогатительної фабрики. И в первую очередь наших замечательных производственников. Таких успехов не достигала ни одна обогатительная фабрика в Украине. Достигнутый показатель свидетельствует о колоссальной трудоспособности обогатителей Свято-Варваринской, профессионализме и самоотверженности в работе. Чтобы это значительное событие произошло, каждый труженик фабрики приложил немало усилий, работая честно. З нагоди трудового рекорду підприємство отримало подарунки. А збагачувальників, які доклали чимало зусиль для досягнення рекордної цифри, було нагороджено почесними грамотами. Серед них і Галина Михайлівна. Вона працює на підприємстві з дня його заснування. Говорить, досягти таких результатів стало можливим лише завдяки спільним зусиллям всього колективу. Труд, звісно, дуже тяжкий і дуже серйозний. Вот, и потому что каждый у нас отвечает не только за себя, отвечает за весь коллектив. Вот, и вот, допустим, как сработаю я, вот, как от того зависит достижение нашей фабрики. 19 жовтня 2012 року подолали нову трудову вершину. І це лише початок нових успіхів підприємства.